Мої вітання в ефірі «Столичні новини» у студії Андрій Руди. І спершу коротко про головне. Останній шанс солдата Колмогорова. У Києві вищий спеціалізований суд вирішує долю прикордонника, якому присудили 13 років в'язниці за дотримання присяги. Довгоочікувана подія. У Києві запустили другу нитку міського каналізаційного колектора, будівництво якої тривало більше 20 років. В столичних аптеках з'явилися вакцини від грипу. Державний лабораторний контроль пройшли 3 препарати. Невдовзі усі бойові вертольоти України будуть обладнані керованими ракетами. Їх наразі випробовують у Херсонській області. У Мінобороні повідомили, що це результат роботи останніх 2 років. Контрольні льотні випробування зараз тривають на тимчасовому майданчику поблизу населеного пункту Олександрівка Херсонської області. Останній шанс солдата Колмогорова. Так у соцмережах назвали суд, який об 11 ранку мав розпочатися сьогодні в столиці. Вищий спеціалізований суд – остання інстанція у справі прикордонника, який 27 серпня 2014 року, виконуючи прямий наказ командира, відкрив вогонь на ураження. Загинула людина, і суд Маріуполя присудив Колмогорову 13 років за ґратами. Як минуло сьогоднішнє засідання у справі касації, знає Катерина Банько. Героям слава! Він вже 3 роки за ґратами за вірність присязі. Виснажений, але рішучий, у супроводі конвою заходить до зали суду. Підтримати Сергія Колмогорова приїхала мама та бойові побратими-прикордонники. Це близько 200 людей. Всі не розмістилися в досить великій судовій залі. Воно й не дивно, адже справа набула чималого розголосу. Це фактично перше провадження, яке дійшло до найвищої судової інстанції, до 3-ї інстанції. І дуже важливо довести суду, власне, про те, що фактично були бойові дії, що людина діяла, солдат діяв в умовах бойової обстановки, виконував бойовий наказ. В той час, коли навала з Росії за підтримки саме російських військ вже заволоділа містом Новоазовськ. Тільки завдяки своєчасному реагуванню Збройних сил, добробатів, прикордонників, місцеве населення, до речі, яке не захотіло пропускати далі, ворог був зупинений. Якраз на тому рубежі, де він був зупинений, Сергій Колмогоров ніс службу. Йому було поставлено задачу, щоб жодна диверсійно-розвідувальна група не потрапила на територію підконтрольної України. У листопаді 2016-го Приморський райсуд Маріуполя визнав винним у вбивстві жінки лише Колмогорова, хоча разом з ним стріляли ще 9 бійців. Сергію Колмогорову присудили 13 років позбавлення волі. У лютому 2017-го апеляційний суд Донецької області залишив вирок у силі. Наразі білих плям у справі занадто багато, наполягають адвокати. Бойові засідання в суді першої інстанції проводилися в закритому режимі. Відповідно, суспільство не бачило, не могло бачити, яким чином суд діє в своїх рамках. Крім того, обвинувальний вирок у цій справі побудований на показах свідків, зокрема Рожкова, водія машини, яку обстріляли прикордонники. Буцімто Колмогоров перебував найближче до автівки, і його постріли були найбільш влучними. Але балістичної експертизи не проводилося. А самого водія немає в Україні. Ймовірно, зараз він мешкає в Росії. Чоловік уїхав ще в 2014 році. І повертатися в ближайшу ще, мабуть, кілька років не буде. Сьогоднішнє засідання відбувається в присутності десятків журналістів, але без участі військового прокурора. Сам підсудний вважає, доказова база проти нього слабка і сторона обвинувачення не хоче з'являтися до суду. З'явився, вважаєте, що це зриви? Ну, скоріше, так. Люди розуміють, хто прав, а хто не прав. В Маріуполі все робили спеціально для того, щоб побыстрее закрити справу і закрити чоловіка. А тут вже зовсім інші люди, зовсім інші погляди. Через неявку прокурора сторона захисту наполягає на перенесенні розгляду справи. Суддя оголошує перерву на 10 хвилин. Врешті-решт засідання переносять на 6 листопада. Я вірю, звісно, що все-таки 6 числа все рішиться. Я знаю одне, що Сережа чесний, добросовісний, і він поступав правильно. Катерина Бенько, Олег Борщевський, телеканал Київ.
Втрати на Донбасі. Один український воїн загинув, двоє поранені. Загалом за минулу добу бойовики 17 разів порушували перемир'я. Обстрілів побільшало на Луганському напрямку. Окупанти 4 рази били по наших позиціях неподалік Кримського з піхотного озброєння та 82-міліметрових мінометів. Крім того, випустили 8 мін калібру 120 міліметрів на підступах до Троїцького. І вже з опівночі ворог з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстріляв Кам'янку. В результаті бойових дій поранення отримав ще один український захисник. На Приморському напрямку ввечері найманці майже годину вели вогонь із протитанкових гранатометів і стрілецької зброї по опорним пунктам української армії біля Старогнатівки. На Донецькому напрямку гарячою точкою і надалі залишається Авдіївська промзона. У Києві запустили другу нитку міського каналізаційного колектора, будівництво якої тривало більше 20 років. Фахівці кажуть, це довгоочікувана подія, яку за важливістю можна порівняти з відкриттям нової станції метро. Віднині надійна система відводу стічних вод в Оболонському, Подільському, частині Шевченківського районів, а також у передмісті, в Ірпені, Вишгороді та Бучі. Міський голова наголосив, що від цього об'єкта залежить життєзабезпечення всієї столиці та безпека країни взагалі, адже основна нитка колектора, яка функціонувала до цього часу, ще в 1999 році була визнана аварійною. Цей колектор єдиний, який забезпечує сточні води нашого міста. Якщо пройде аварія, все місто буде без води. І всій країні може погрожувати екологічна катастрофа. Але я радий, що сьогодні ми поставимо крапку, і цієї загрози більш нема. Тому що ми запускаємо новий колектор. Такі колектори, да, які ми бачили тут, саме ми тут перебуваємо, 9,7 кілометрів, їх по взагалі по світу не так багато. Тут у нас є синергія уряду, є синергія місцевої влади. І саме головне, це ті речі, які дозволяють побудувати стратегію майбутньої поведінки водоочистки і підготовки води для того, щоб її споживати. Станом на сьогодні близько 800 будинків у столиці залишаються без теплопостачання через аварії на тепломережах. З такою ситуацією місто стикається щороку на початку опалювального сезону, коли тиск у системі різко зростає. Міський голова вибачився перед киянами, які зараз без тепла, і наголосив, що енергетики терміново усувають прориви. Тож будинки під'єднають у найближчі день-два. Інколи труби як папер. Вони вже згнили, вони вже не відповідають ніяким нормам. Початок опалювального сезону у нас продовжується з постійними поривами труб водопостачання, теплопостачання. І дійсно, ця проблема досталась нам в спадок. Але наше завдання, як кризисних менеджерів, в дуже швидкий час вирішити ці складні питання. Новий випадок захворювання на ботулізм зареєстрований в столиці напередодні. Як повідомляє управління Держспоживслужби у Києві, постраждалий чоловік разом з дружиною вживали в їжу в'ялену рибу, придбану в одному з магазинів Київської області. Постраждалий госпіталізований до реанімаційного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 3. Нагадаємо, що влітку в Україні були зареєстровані випадки захворювання на ботулізм. Спалахи пов'язані з недотриманням технології виробництва і умов реалізації провізії, насамперед в'ялену риби, а також рибних і м'ясних консервів. Дочекалися. В столичних аптеках з'явилися вакцини від грипу. Державний лабораторний контроль пройшли 3 препарати – французький ваксі-грип, корейський GC-флю та інфлюенза вакцин з Китаю. Їх наявність в аптеках КП «Фармація» сьогодні перевіряв заступник голови КМДА Микола Поворозник. Для комунальних аптек закупили французький ваксі-грип. Цьому виробнику кияни довіряють вже багато років. В цьому епідеміологічному сезоні в Україні циркулюватиме одразу 3 штами вірусу – Мічиган, Гонконг і Брізбен типу Б. За прогнозами медиків, інфекції прийдуть по черзі. У грудні-січні очікують Мічиган, який характеризується тяжким перебігом хвороби і ускладненнями. Нова вакцина має виробити імунітет саме до цих штамів. Вона захистить, прежде всього, то, чого ми боїмося, да? Мічиган. Под тип А, H1N1. Но туда же входит и Брисбен этот, и Гонконг, которые, в принципе, мы не очень боимся, так как они у нас уже появлялись, и к ним иммунитет есть. Вакцинуватися від грипу можна в 16 медзакладах Києва. При цьому оплатити необхідно буде тільки вартість вакцини – 180 гривень. У приватних лікарнях ця процедура коштує більше 500 гривень.
Кияни вже активно звертаються до медиків. З початку тижня більше 800 щеплень. Серед них і заступник голови КМДА Микола Поворозник. Зараз починається період, епідеміологічний період, і зараз потрібно проводити вакцинацію. Чим краще, чим швидше її зробити, тим менше буде ризику захворювання. Вакцину можна купити в аптеці без рецепта лікаря. Але медики закликають робити щеплення лише в лікувально-профілактичних закладах. Вони є в кожному районі столиці. І обов'язково спершу пройти медогляд. Особисто я теж хотіла сьогодні зробити щеплення. Та огляд лікаря виявив протипоказання. Підвищена температура, червоне горло – це перші симптоми ОРВІ. Хоча зазначив, що самопочуття у мене чудове. Зробивши щеплення без медичного обстеження, замість профілактики грипу можна отримати серйозні ускладнення хвороби. Ба більше, лише в умовах медичного закладу ви можете бути впевненими, що препарат зберігався з дотриманням холодового ланцюга. В програмі «Здоров'я киян» передбачені кошти біля 500 тисяч гривень для придбання вакцин для медичних працівників і дітей-сиріт, які перебувають у будинках дитини. Буде закуплено 3600 доз. На щастя, в столиці захворювання на грип не зареєстровано, тож це хороший період для щеплень. Вакцини з'явилися в аптеках лише цього тижня через бюрократичну тяганину. Тривалість тендерних процедур на рівні Міністерства охорони здоров'я вже, напевно, стала для всіх не новиною, я би так сказав. Ми можемо робити це набагато швидше, тому що у нас і об'єми, і інші тому подібне. Звичайно, з координацією з Міністерством охорони здоров'я. Пройти процедуру мешканці Києва можуть в будь-якому комунальному медзакладі, незалежно від місця проживання. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Такі новини з життя столиці маємо на цю годину. Далі про головні події зі світу спорту розкаже Євгенія Золотоверха. А вже наступний випуск СТН не пропустіть рівно о 19-й у рамках програми «Київ Лайв». Побачимось. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні два українські клуби «Зоря» і «Динамо» зіграють чергові матчі в Лізі Європи. Зокрема, кияни вдруге у цьому єврокубковому сезоні зустрінуться в Швейцарії з «Янг Бойсом». У серпні після поразки в Берні 0-2 динамівці не змогли пробитися у плей-офф Ліги чемпіонів. Тепер жереб звів ці клуби в Лізі Європи. Два тижні тому у Києві «Динамо» і «Янг Бойс» розійшлися миром 2-2. Наразі гості переживають кадрові проблеми, відсутні Ганков, Сидорчук, Мбокані. Утім, головний тренер «Динамо» Олександр Хацкевич запевнив, що у команді не повторюватимуть помилок попереднього протистояння на синтетичному полі «Стед де Свіс». «Динамо» – лідер групи «Бі», відтак жодних планів, окрім переможних, для нього не існує. Ми все-таки лідируємо в групі. У нас є мінімальна задача – це вихід із групи. Ну, а для себя мы решили в команде, что мы должны выйти с первого места. У нас некогда сильно расстраиваться, печалиться. Ну, понятно, что затянулась наша серия безвыигрышная. Достаточно много ничьих, но если взять так в Европе тоже, да, Атлетико Мадрид, да, смотрим. Команда тоже финалист Лиги чемпионов, но тоже не может на протяжении 7 игр выиграть. Так что здесь это все относительно. Каждая игра – это новая история. А от донецький «Шахтар» гарантував собі єврокубкову весну. Для цього підопічні Паулу Фонсеки знову перемогли голландський «Феєнорд» у груповому етапі Ліги чемпіонів. Щоправда, першими у матчі четвертого туру отримали саме гірники. Вже на 12-й хвилині Ніколай Йоргенсен, залишившись без опіки, після навісу з правого флангу відкрив рахунок матчі. Однак недовго раділи голландці, бо відповідь була миттєвою. Не пройшло й кілька хвилин, як Факундо Ферейра зрівняв, а Марло забив дебютний для себе гол у Лізі чемпіонів. І на цьому новоспечений українець не спинився. Вже у другому таймі поставив остаточну переможну крапку 3-1. Гірники святкують перемогу, а їх наставник Пауло Фонсека підшуковує костюм. Не люблю виділяти окремих гравців. Сьогодні вся команда чудово себе проявила. У складі Феєнорда я теж не можу нікого відзначити. Але дві перемоги над таким сильним суперником – це чудовий результат. Якщо пройдемо далі в Лізі чемпіонів, на останню прес-конференцію я прийду в костюмі «Зоро».
В іншому поєдинку групи Ф Наполі поступився вдома Мансіті 2-4, хоча по ходу матчу зумів відновити рівновагу 2-2, але все одно її не втримав. Тепер Шахтар гарантовано забезпечив собі участь у плей-офф Ліги Європи, але у гірників є чудова можливість продовжити виступи в Лізі Чемпіонів. Відрив від Наполі 6 очок, а у груповому турнірі залишилося провести лише 2 тури. Саме з неаполітанцями гірники зіграють у гостях 21 листопада. На наразі це все. До зустрічі.